Триває 632-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 листопада окупаційні війська Росії втратили 316 760 військових, 5 415 танків, 10 132 бойові броньовані машини, 7 712 артилерійських систем, 895 реактивних систем вогню, 585 засобів ППО, 323 літаки, 324 гелікоптери, 5709 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1563 крилаті ракети, 22 кораблі, 10077 одиниць автомобільної техніки та 1086 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.